Керівник НАБУ Артем Ситник заявив, що у кримінальній справі щодо можливої корупції в НАЗК фігурують співробітники адміністрації президента та СБУ. А також зафіксовано хабар у розмірі 1 мільйон гривень від народного депутата України за підробку даних у декларації. У цій антикорупційній битві на полі бою несподівано з'явився Роман Насіров зі своєю порцією обвинувачень. Володимир Соколов про гучне продовження антикорупційного скандалу. Троє в човні, не рахуючи Насірова. Куди пливуть і чи допливуть? Це одіяло, мабуть, єдине, що вони намагались пред'явити мені. Чи витримують борці з корупцією перевірку на міцність? Я стала жертвою Національного антикорупційного бюро. І хто може першим піти на дно? Мене особисто винесло. Війни антикорупціонерів. Нові серії. Після взаємних звинувачень, які фактично пересварили між собою всі антикорупційні відомства, цього тижня сторони зробили вигляд, ніби нічого не сталося. На засіданні парламентського комітету з протидії корупції, куди їх викликали для розбору польотів, спочатку навіть демонстрували любов. Та немає ніякої війни. У нас все добре. У нас немає війни. А що ж тоді то було? Навіщо детектив НАБУ провідував свекруху Корчак? Чому в Корчак раптом виникли запитання до старої декларації Ситника? І з якою метою Ситник відкрив провадження проти Луценка? Та ще й за заявою соратника Януковича. Якась просто Санта-Барбара, якою борці з корупцією самі себе дискредитують. І чим неодмінно користуються їхні вороги. Деякі люди у владі, там в парламенті, вони хочуть через ці скандали, через ці конфлікти послабити позиції Ситника, а можливо потім його замінити. Цього тижня скандал розгорівся з новою силою. Екс-співробітниця НАЗК Соломатіна оприлюднила переписку з куратором Банкової і попросила надати їй охорону, оскільки боїться за своє життя. Натомість Корчак запідозрила її у викраденні документів і подала позов на неї за начебто наклеп про підробку декларацій. Щоправда, суд його повернув. Якщо Ганна Соломатіна дуже хоче, щоб проведено було кримінальне розслідування, і її аж 5 набушників охороняє, так? Будь ласка, надайте можливість професіоналам надати оцінку тим документам. Я не буду коментувати хворобливі уявлення якоїсь жінки. Виправдовуватися перед журналістами та нардепами довелося й очільнику НАБУ, якого опоненти звинуватили в розголошенні таємниці слідства. Це є державна таємниця, і неможливо розголошуватися будь-кому, крім тих, хто допущений до цього слідства. У звинуваченнях влади Ситник побачив цілий план із дискредитації всіх антикорупційних органів. Хоча, каже, якщо вже їх атакують, значить добре працюють. Дискредитація кожного з нас по окремості не може відбуватися. Якщо хтось буде дискредитований, будуть дискредитовані всі. Тому антикорупційне бюро протягує руку дружби. Але яка там дружба? Корчак одразу ж попередила Ситника, що нагряне з перевіркою в квартиру його дружини. Мовляв, їй сигнал надійшов, ніби вона не задекларована. Крім того, пригадала йому історію зі своїм гаражем, яким він дуже цікавився. Коли мені мама дзвонить, питає: «Дося, ти ще щось купила?» Кажу: «Мама, нічого не купила». І от, в змінах в майновому стані відбулося. В декларації зазначена ціна цих гаражів 10 квадратних метрів. Чому ж пан Ситник дозволяє собі говорити про машиномісця в множині? Втім, для Ситника головне – це мир з Холодницьким, без відомства якого НАБУ не зможе ефективно працювати. Не буде прокуратури, не буде нас. Тому сподіваюся, що наші колеги з антикорупційної прокуратури це усвідомлюють так само, як і ми. Усвідомлюють і теж хочуть миру, парирував заступник Холодницького. Але за однієї умови. Якщо прокурор дає вказівки потрібно виконувати. Вони обов'язкові для виконання. І незалежно від того, яка особа. Такі міжусобиці між борцями з корупцією – немов бальзам на серце для клієнтів НАБУ. Навіть Роман Насіров вже піднімає голову. Вперше після скандалу відсторонений голова ДФС зібрав прес-конференцію і заявив, ніби він зовсім не власник тієї скандальної ковдри, що зігрівала його у суді. Її, мовляв, підкинули детективи. Ніяких доказів моєї вини в НАБУ немає і не може бути. Найголовніше, нема навіть події злочину. Я не кажу навіть про склад злочину. І це одіяло, мабуть, єдине, що вони намагались пред'явити мені
як доказ моєї вини. Ще трохи, і Насіров захоче назад у крісло головного податківця. А втім, він не один, хто прагне реваншу. От, приміром, Борислав Розенблат подав позов до суду на Ситника і Лещенка. Вони начебто розповсюдили матеріали досудового слідства про мільйони доларів і підписи Манафорта в амбарній книзі партії регіонів. Він керував виборчою кампанією Трампа. На думку нардепа, це завдало непоправної шкоди Україні. Не те, що якісь там дрібні хабарники з Верховної Ради. Країну розкладають мільярдами, да? А постійно бігають там за якимись там, ну, не знаю, там. Попри комедійні ситуації, експерти не виключають, що це своєрідний привіт директору НАБУ. Не переходити червону лінію. Ви багато що чули сьогодні про бурштинову справу? Ну, ні. А чому так? А так, зняли депутатську недоторканність. Але депутатську солідарність ніхто не відміняв. Тому що всі розуміють, якщо здати одного, наприклад, там якогось фігуранта янтарної справи, то потім підуть інші справи. Виправити ситуацію, на думку багатьох депутатів, міг би антикорупційний суд. Хоча його створення навіть не всі прокурори підтримують. Які антикорупційні суди? Тоді виходить, що у нас буде один антикорупційний суд, а всі інші суди корупційні? Це популізм. Суспільство у нас популістичне. У кожного свій хутір, гарно облаштований, все всередині є, моя хата з краю, сусіда має бути гірше. І давай гадити сусіда. І все ж, попри скандали і протистояння, відставки борцям із корупцією навряд чи загрожують. Відомство Корчак не виявило жодних порушень у деклараціях топ-чиновників. За що ж її звільняти? Холодницького підозрюють у лояльності до Банкової. А щоб зняти Ситника, треба обрати аудиторів НАБУ, які б знайшли недоліки в його роботі. Ніхто Ситника не буде збиратися зараз відправляти відставку, тим більше, що це неможливо. Поки що Національне антикорупційне бюро користується довірою і підтримкою наших західних партнерів. І це був би скандал, міжнародний скандал. Та поки нам і внутрішнього вистачає. Цього тижня до міжвідомчих війн потрапив навіть щойно призначений керівник Державного бюро розслідувань. Наталії Корчак не сподобалося, що Романа Трубу вже транспортом забезпечили. Тоді як її підлеглим до цього часу нормального приміщення не дали. Мені, знаєте, дуже даже здивувало, що от коли я їхала сюди на засідання, мій водій з кабінету міністрів каже, а вже нову призначеному директору ДБР виділили машину з Кабміна. Запитання виникли до декларації чиновника, згідно з якою Труба володіє будинком на Львівщині, має стареньку Тойоту, якій вже 10 років, і дві квартири дружини у Львові. Тоді як його зарплата за рік склала лише 19 тисяч. Тобто за місяць він заробляв менше, ніж 1600 гривень. Але водночас задекларував 84 тисячі готівки і навіть акції двох прибуткових заводів. Головне, щоб в Україні повірили в реалізацію принципу справедливості та невідворотності покарання. Отже, конфлікти між борцями з корупцією, схоже, далекі від фіналу. Тоді як пійманою великою рибою, яка б отримала вирок і сіла за грати, поки ніхто з них не може похизуватися. Володимир Соколов, «Факти тижня».